Тут буду біля цього, біля того магазинчика, типу риночок, міні-ринок є. Так.
тарілкою. Ну я б літою машину не давав. Нормально знесли. Тож вони, напевно, тут. Балкон був міцний і балкон пішов вперед. Thank you.
це все та перукарня нічого не зробила, перукарня якби впала третій четвертий Кажеш, що якщо не було платити, тому все всипло. Заходу не було все всипло, все всипло, все всипло, все всипло, все всипло. Thank you.